я от думав, намалювати малюнок, показати свої навички, що я можу намалювати, а це тільки у нас палка-палка, огурець. Ось, професія графічний дизайнер або як графічний художник. Ну, з цьому мені допоможе Сергій Білик, який мені розповість більш детальніше про цю професію, всі приколи і всі складнощі. Сергій, дякую тобі, що прийшов до нас в гості, як завжди я запинаюся і кудись лечу. Давай з самого спочатку. Графічний дизайнер чи графічний художник? Чи як це вірно називається професія? Дійсно, давай з самого початку. Дякую, що запросив. Ти правий. Тут треба розібратися і в першу чергу з поняттями, і в другу чергу з тим, хто ким хоче бути. Графічний дизайнер або графічний дизайн – це наука візуальної взаємодії або навіть візуального впливу. Вона взяла свою хитру і швидку ходу, починаючи з ХХ століття, коли почав розвиватися промисловий бум на всій планеті. Однак ми зараз не про це. Бо я вже думав, що за Вікіпедія в нас почнеться, я трошки почав засинати. Ти мене заспокоює, тому що, бачиш, я ж зануда. Якщо коротко, стисло і зрозуміло. Графічний дизайнер – це людина, котра робить щось для когось. А якщо більш цинічно, то це людина, котра робить щось для того, щоб його могли продати. Я запутався. Тобто, на простому і дуже звичному прикладі. Графічний дизайн – це поліграфія, банери, плакати, упаковки. Окей, далі. Сайти, банери на сайтах. Все це про комунікацію товару з покупцем. Зазвичай. Однак ми стали це слово вживати набагато частіше. Це слово тепер усюди, як і більшість англіцизмів. Що стосується художників, я б дуже хотів, як ти сказав, графічний художник чи графічний? Ну, якось так. Знову ж міг просто ляпнути. Якось так. Ні, ми тебе за це шпиняти не будемо зараз. А от після, я запитаю, перевірю. Так от, що стосується художників, то художники – це такий народ, своєрідний. Це про моє сприйняття світу і того, як я його бачу. Тобто, художник – це про комунікацію з самим собою. І якщо ця комунікація резонує з іншими, які бачать його такими ж фарбами, такими ж кольорами або формами, то тоді цей художник успішний і так далі. Що обидві ці групи людей і професій поєднує? Перш за все, це візуальний канал зв'язку. Це апеляція до того, що ти бачиш. Є одна класна аналогія, яка може запросто і швидко перекреслити все, що я тут довго і нудно намагався пояснити. Це, як я пам'ятаю, надпис був, коли я побачив, на кружці мого арт-директора. В ньому йшлося дещо таке. Значить, дизайн – це секс. Тому що в дизайні все має бути зручним, комфортним, зрозумілим для всіх. А арт – це мастурбація. Тому що тут повинно бути добре тільки тобі. Угу. Я не знаю, наскільки… Слухай, завжди аналогія на сексі, все дуже чудово пояснює. Ми всі тварини, це точно. Це нормально. Добре. Окей, якщо от підвести підсумок того, що ти розказав, як правильніше буде назвати твою професію? Тим, чим ти почав займатися? Тобто малювати для розробників ігор. Що це? Це графічний дизайн, чи це все ж таки графічний художник в такому понятті? Я розумію, що ти робиш якісь завдання, які тобі дають, і це вже іде комфортний секс в даному випадку. Але я так розумію, в цій професії ти також можеш вносити трошки лепти мастурбації. Знову аналогія на секс. Лепти мастурбації? Я запам'ятаю. Обов'язково використаю якось. Взагалі-то моя бабця, коли я почав цим займатися, казала, що я коників з гімна ліплю. Але згодом це
переростати в дещо інше, типу хобі. Останніх, мабуть, років зо два я не буду казати точну дату, коли це на мене зійшло. Так, щоб не збрехати, я, мабуть, почув цей вираз від Джама Джурабаєва на одному з його виступів. Ми вже не дизайнери, ми вже не художники, ми вже там не знаю хто, не 3D-шники, ми візуальні інженери. І, як на мене, то з огляду на те, як софт зараз розвивається і куди все це прямує, все більше і більше правди саме в такому виразі, саме в такій фразі. Я думаю, що це візуальний інженірінг. Мені здається, це дуже вдала назва цієї професії у даному контексті всіх нових технологій і того, що зараз максимально малюється в цифровому напрямку насамперед. Це більше до цього. А от якщо трошки заглибитися в твої власні історії власного розвитку. Може, не на людях хочу. Можна, окей. Я хочу, щоб ти розповів глядачам свій шлях, тому що я трошки знаю за цей шлях, коли ти починав максимально з нульовим досвідом або якихось сильних навичок, але ти зміг, на мою думку, досягти дуже високої планки. Ти можеш розповісти, будь ласка, що все почалось, твій шлях в цій професії, і яку посаду зараз ти займаєш, і чого ти зміг досягти? Слухай, коли я тобі робив перший фріланс свій, ти не казав мені нульовий досвід і незначні навички. Я ж хотів бути першим, кого ти запам'ятаєш. Чорт. Перший завжди дуже такий важливий момент. Так. Я буквально нещодавно згадував про це, коли був у нас там захід на роботі. Доводилося теж розповідати людям про те, як це все почалося і коли ти з цим закінчиш. Так от, по свіжим слідам хочу, мабуть, пригадати всі поінти. Перш за все, малювати я любив завжди. Мій перший спогад про те, що намальовано, десь біля 6 років. Я тоді вперше перемалював якогось персонажа з книжки. Бачу, тоді піратив трохи. Ай, карамба. Так. Але остаточна реінкарнація моєї професійної діяльності, мого професійного життя сталася десь, мабуть, на стику 2013 і 2014 року. Тоді був якийсь вкотре вже трясущий нашу неню економічний кризис, і сфера, в якій я працював на той момент, була, не сказати, що досить така хлібна. А можеш уточнити, в якій самій сфері ти працював? Ти ще спитав, хто я за фахом. Я то знаю, а я ще не просто так акцентую на цьому. Так, на той момент ми з братом мали свій бізнес, ми працювали як приватні підприємці і продавали дрібним оптом електроінструменти та всякого роду устаткування для ремонту та будівель. А по освіті? Організатор дошкільного виховання з правом викладання англійської мови. Я перепрошую, що там перша робота, що освіта, вона взагалі не була пов'язана з цим досвідом саме малювати. Окрім як хобі, скажімо так, навичок, які були в тебе. Не було якоїсь послідовності, там в мене є навички, я закінчив якісь курси. І потім так вона підштовхує. А тут виходить так, що там ми щось продаємо, освіта пов'язана з навчанням, і тут бах, піду я малювати. Я тобі скажу на це так. Для тих людей, чия свідомість почала формуватися з початком 90-х, послідовність – це взагалі пустий звук. Я це зрозумів. Тим не менш, давай повернемося до твого питання. Хоча, вибач, не можу просто змовчати, тому що педагогічна освіта весь цей час, вона так чи інакше
була присутня, хоч і там десь на околицях твого мислення і існування. Однак зараз це дуже важливо для мене. Да. Емпатія, педагогіка, психологія – все те, з чим зазвичай художники мають якісь проблеми, стає для тебе просто буденною рутиною. А може більш конкретно це пов'язано саме з посадою, яку ти зараз займаєш, і оце тобі дуже допомагає? Так, так. І тут давай ми скажемо, яка саме ж посада, щоб люди зрозуміли. Давай. Мені сказали HR-відділ, що я тімлід. Так продовжується вже майже 7 років. Тобто ти пахан над художниками. Я ж не можу сказати так, як я зазвичай кажу. Ні. Тобто ні. це ти можеш сказати набагато гірше, ніж я зараз сказав. Ні, я просто, скажімо так, адміністратор маленького приватного дитячого садочка. Ну це набагато культурніше, ніж я В IT. зазначив. Ну чесно. Ну, ти ж розумієш, там є велика вірогідність, що моя команда може це бачити. Я на це сподіваюся. Ага. Ну дивись, якщо… Тобто, ти все-таки запам'ятав, що я тобі знижку не зробив тоді? Я не буду акцентувати на цьому баченні. Тобто дивись, з самого початку, не маючи великого досвіду, відповідно освіти, пов'язаної саме з художнім напрямком, проходячи, от скільки, ще раз зазнач, будь ласка, скільки часу пройшло з моменту, як тільки ти почав саме займатися цим напрямком, ну і от на зараз? Після закінчення своїх перших курсів, які так і називалися курси з концепт-арту, пройшло десь, мабуть, 1,5 місяці, коли я отримав свій перший фріланс. І це був вересень 2013 року. А далі пішло-поїхало, пострибало. З фрілансу і аутсорсу я мало-помалу отримав декілька пропозицій піти в компанію, попрацювати в офісі. Признаюсь чесно, на той момент це без Б було для мене дуже важливо. Тому що коли ти сидиш один в своїй маленькій конурці, там десь дивишся на якихось крутанів і думаєш, я коли-небудь теж таким буду. Це одне. А коли ти працюєш пліч-опліч з людьми, для яких показати малюнок – це не «скажи, який я крутий», а це «о, Господи, хоч би прокатило». Тобто буденність, вона впливає, професійна буденність, вона впливає трошки охолоджуюче і, мабуть, заспокійливо. Коли твої амбіції кристалізуються і вони залишаються лише дійсно тими, котрі тебе пушать вперед. Ось. І так, в 13-му по 14-й був фріланс і аутсорс. Між фрілансом і аутсорсом, я думаю, що вони обов'язково там якось… Я сидів як апендікс сам один і щось малював, з чого і хліб їв. А вже починаючи з 2014 року на хліб почали додавати потихеньку масла, і я вже працював в штаті компаній, котрі розробляли контент для азійського ринку. От. І там була своя специфіка. Ну, для мене там почалася справжня специфіка, коли ти починаєш бачити все, як воно є. Не тільки які всі припудрені гарні на сцені, але й що відбувається за лаштунками і хто куди пуанти поклав. Вже починаючи з, здається, так, зараз я почну брехати, тому швидко нагадаю, який рік. Рік чого? Зараз який рік? 23-й. Да, добре. Тоді в 16-му році, якраз під куліси цього року, 16 на 17, я отримав пропозицію піти в нову команду. Тоді я її ще не набирав, але вже в сформовану разом зі мною команду лідом. І це був дійсно для мене доленосний час, коли
треба було робити швидку і дуже акуратну ревізію всього, що ти знаєш, всього, що ти вмієш. Ну, або, як кажуть у нас на Подолі, треба домовлятися. І компромісні рішення, і вміння слухати, і вміння користуватися і розвивати колективний разум. Це все вимагало дуже багато. І разом з тим ти розумів, що ти не можеш бути гіршим за всіх. Ну, бо ти ж себе там відчуєш як хочеш, тому що тобі завжди кажеться, що хтось крутіший. Це потрібно було приховувати. Ні, неправильно сказав. Це потрібно було бороти в собі. І тут, мабуть, слід зазначити для людей, котрі ще не працюють десь в індустрії, що лід не обов'язково тім-лід не обов'язково найкрутіший в команді. І навіть більш за те, найкраще для команди, коли він не найкрутіший в команді. Опа! Да, тут мене попаяло. З точки зору, чого саме ти маєш на увазі? Я маю на увазі в першу чергу хард-скіли. Тобто ти не обов'язково маєш... Я не обов'язково маю краще за всіх малювати. А тоді питання, якщо ти не вмієш відповідно малювати, як ти можеш керувати людьми або задавати якусь вірну задачу, або зорієнтуватися, що це там пропорційно зроблено, ну, Ні, ну слухай, ти вже дорослий хлопчик, а такі... Не кажи такі мені речі. Ні, максималізм – це дуже погана хвороба. Я кажу, що я не маю бути найкрутішим в команді, але це не значить, що я маю пасти задніх. Тому що, окрім тім-ліда, існує ще багато різних позицій. До прикладу, в різних конторах навіть ті ж самі функції тім-ліда можуть бути зазначені як дизайн-менеджер, як це не дивно, арт-директор, як це не дивно. Тобто ринок ще трошечки дикий і в нього є своя специфіка. А ось хто найкрутішим має бути? Ну, так для цього існують сіньор-артисти. Це люди, в генеральний, скажімо так, пул задач яких входить саме вести лінію дизайну, да? Тобто вести ідею, адаптувати стилістично, зводити людей в одну упряжечку, так, щоб вони всі працювали саме в тому стилі або саме в такому темпі. Ну, зазвичай сіньор-артисти, але це не норма і не канон. Сіньор-артисти, як явище, існують в великих командах. Тому що тім-лід, і тут саме настала черга нашого таємного героя, розказати, що він робить по життю. Принаймні не вдома, а на роботі, за що йому гроші платять. Арт-тім-лід – це людина, котра поєднує в собі як вузьконаправлені якісь знання, обов'язки і навички, і людина, котра бере на себе досить об'ємну, хоч і малопомітну частину адміністративної роботи. А саме, вона спрацьовує команду, вона налагоджує комунікацію в команді. До речі, слово комунікація з моїх вуст буде зриватися не один, не два і навіть десяток разів. Тому що, як би хто не думав, головний в промисловому арті ніяк не рендер, а комунікація. Я думаю, що ми до цього ще прийдемо. Так от, арт-директор в своїх думках, а загалом в буднях арт-лід має налагоджувати комунікацію самій команді, процеси і комунікацію з суміжними розділами. Для того, щоб це не виглядало як, вибачаюсь, арт-терапія для діток з особливими потребами, а це був дійсно конвеєр, який працює, який видає продукт, і більш за те, цей продукт потім без довгих
поліровок іде далі, і ним користуються вже інші відділи. Ну, до прикладу, якщо концептор намалював концепт і його там затвердили, концепт передають художникам, художники його там полішать, до готовності доводячи. І разом з полішем вони вже готують не картинку, а файл для того, щоб цей файл йшов до аніматора, котрий в свою чергу буде його анімувати і контактувати вже там з 3D-шниками і так далі. Боже, стільки етапів, мені в голові здавалося, що сидить художник, малює, затвердили, гоп-гоп, передали там. Ні, це ж затвердження над затвердженням, над затвердженням, над затвердженням. Ну, виходить таким чином. Да, і знаєш, мабуть, в процентах, так, не знаю скільки процентів, але в більшості це і є найбільша проблема для, ну, скажімо так, не новачків, але людей, котрі мріяли попасти в цей бізнес, вони в нього попали, і вони кажуть, зараз я прийду і всіх порву своїм концептом. Ах, тримайтесь. Але ні, це не так. Тут, по-перше, багато чого залежить від, як ми всі знаємо, попит, він диктує. І якщо ви любите, ну, я не знаю, там якісь аніме, таке сурове, таке войовниче, графічне, майже таке плоске, але таке красиве, плакатне. Це не значить, що кожен з ваших концептів, які ви запропонуєте, взагалі візьмуть. І навіть більше за те. Якщо ви робите саме це і тільки це, тоді, я думаю, що для такої людини буде кар'єра фрілансу більш легша. Проте, що стосується затверджень над затвердженнями і над затвердженнями, то так, саме так. І в тому числі серед обов'язків гард-ліда і є збереження саме виробничої частини, ефективної виробничої частини. Коли, ну, я думаю, що кожен арт-лід це робить по-своєму, і взагалі команди дуже різні. Я тобі можу сказати, як людина, яка побувала, ну, може не в багатьох, але навіть коли на пальцях двох рук ти можеш їх перерахувати, здається, наче ти вже зробив кругосвітну подорож. Так от, в кожній команді є своя атмосфера. Вона формувалася з якимись своїми прибамбасами, в якихось своїх особливих умовах. І, знову ж таки, дивлячись на те, який саме продукт виробляє компанія, там буде специфічна публіка. Коли приходить художник на своє робоче місце, він думає, що зараз він буде творити добро і любов, ну, або просто красиві кишки. Однак арт-лід повинен підійти і сказати, чуєш, друже, забагато червоного, дуже дрібне. На мобілці цього видно не буде. Тобто, так я можу зробити більше? Так, але на мобілці цього видно не буде. І це досить сурова така, хоч і, скажімо так, не дуже тривала, але сурова година для художника, який вирішив поставити все на карту і піти туди. Однак згодом ти починаєш вже помічати, що там люди, котрі дійсно по-справжньому люблять там, я не знаю, масову культуру, ігри, чи якусь там тематику, чи в принципі арт, чи я не знаю, або саме жанр, той, в якому вони працюють, вони дуже швидко вбирають в себе канони, і вони перестають для них бути костелями, а стають радше вже такими сходинками до того, щоб робити краще і більше. І саме нова генерація, ну, нова генерація в кавичках, так, але люди, там, котрі тільки прийшли в бізнес, який би він не був, будь то ілюстрації для карткових ігор або hidden objectів чи ще щось, саме завдяки тому, що вони не настільки заангажовані і вже так по заїждженим рейкам не їздять, знову і знову повторюючись, вони можуть
запропонувати ринку щось нове, цікаве. Принаймні в ракурсі того, що зараз є. Ну, знову ж таки, якраз по темі, яку ти розповідаєш, стосовно молодих людей, які приходять і з якими ти співпрацюєш, якось направляєш їх, даєш якісь навички. Питання наступному. З твого досвіду, яка освіта потрібна? Або які навички потрібні для старту, щоб влаштуватися? Я розумію, що є поняття таланту, його не можна, не знаю, навчитися йому, є якісь задатки внутрішні, але в будь-якому випадку є те, на що постійно всі дивляться. Якісь, не знаю, умовні курси, які є універсальними, і в будь-якому випадку на роботі тобі скажуть, да, ми переймемо, тому що бачимо саме цей диплом або цей сертифікат, що ти пройшов таке навчання. Тобто тут питання заключається в тому, якщо глядач є художник, який просто поки малює для себе, йому подобається, але в нього є дуже чудові задатки, які теоретично йому потрібно відшліфувати саме якимось курсами. Що саме ти міг би порадити, і що саме йому може дати буст, щоб він спокійно міг постукати в будь-яку компанію? Глядач, вчи базу. Яку базу? Яку знайде, таку хай вчить. Але якщо серйозно, то твоє дуже довге питання треба розкласти на декілька. Давай почнемо спочатку. Окей, розкладемо не повністю. Давай. Тебе є там шпаргалка, давай першу частину питання. Тихо. Я чуть не впав. Шпаргалка. Таке не можна казати, що в мене тут шпаргалка є. Глядач не догадується, що я з телефону в кадрі сиджу. Звісно. І ти просто так на підлогу дивишся. Мені подобаються мої кросівки. Сьогодні до речі, гарні. Ви не по темі. Люди сюди за цим прийшли. Слухай, я вже забув, яке питання казав. Бачите, зі мною точно так же на відповідях я заносить трохи. Ага. Давай. Які навички? Дивись, можна зорієнтуватися, що... Ні, я зрозумів питання. Давай. Спочатку ти Давай саме спочатку. Якого плану курси будуть необхідні для молодого художника, який вміє малювати, але що потрібно йому шліфувати? Пропорції, світло, тощо. Тобто, який напрямок, перш за все, як базований має бути в нього? Що він має прийти вже? Ніяких курсів йому не потрібно. Все, закінчуємо. Ми вже вирішили це питання. Вимикайте камеру, вам нічого не потрібно. А потім і прийде, ти скажеш, забагато червоного, це маленьке, це на телефоні не буде видно. Звісно скажу, звісно скажу. Просто розумієш, як я вже казав, дивлячись на те, в якому широкому спектрі зараз використовується Digital Art, ти не зможеш чи не повинен заточитися під щось одне, тому що ринок живий, ринок розвивається і, можливо, зовсім скоро вже на полицях не буде книжок, ілюстрації до яких ти малював, Zeitgeist. Або в моді будуть тільки однотонні футболки без принтів. А ти вмієш малювати тільки логотипи на принтах чи ще щось. Як я вже казав, що потрібно для того, щоб прийти на роботу і сказати, ви знаєте, в мене немає досвіду, але я буду дуже старатися, і я старанний, і візьміть мене. Я зараз просто косплею те, як я робив колись. Я пам'ятаю. Не перед тобою. Так от, краще за будь-який сертифікат, диплом або справку про те, що є талант, буде працювати лише ваше портфоліо. Тобто, відповідно, можна не мати якогось диплому, сертифікатів, можна мати напрацьований матеріал, який може показати твій скіл, наскільки ти це вмієш робити. Ти можеш навчитися самостійно по відеокурсам якихось в такому плані. Да, ти просто не бережеш мою оперативну пам'ять, тому що я намагаюсь кожен раз не забути попередній тригер, який виводить на новий виток. Перш за все, немає зараз в індустрії, принаймні я про таке не чув, починаючи з 2013 року, вимоги до художнього якогось університету, чи закінчення художнього університету, чи академії, чи тощо. Розуміння принципів дизайну,
кольору, тону, форми, перспективи. Тобто все те, що становить в тій чи іншій мірі базу для сприйняття і відтворення художника, це все в великому, зараз просто неосяжному форматі інтернету є і безкоштовне, і платне, і неплатне. Все впирається лише в бажання тієї чи іншої людини опанувати. А що стосується компаній, котрі, сидячи як добрі бабусі, чекають на своїх онучків, нових художників, то для них, перш за все, буде цікавим і, мабуть, вирішуючим фактором. Перше, це, якщо просто на позицію там джуна чи навіть мідла, перше, це ваше портфоліо. Наскільки воно відповідає тому продукту, який на місце компанії, на яке ви розраховуєте, та? Скільки воно відповідає тому, не знаю, там, ринку, попиту, напрямку і так далі. Наскільки взагалі воно гарно виконане. Не будемо казати професійно, тому що, як на мене, то навіть професійність в цьому році така, в наступному така. Коротше, гарно зроблене портфоліо – це квиток. Друге, на що вони будуть звертати увагу? Чи був у вас досвід? Ну, якщо не був, скажімо так, це не плюс, але ще й не мінус. Тобто, тут не буде так, що нам потрібна людина, щоб їй було 18 років і вже був 20-річний стаж роботи в якихось великих компаніях. Тобто це може бути просто як плюс, якщо людина може працювати в команді, ну, підкреслюючи цей фактор, але це не є там мінусом, який може там повністю поставити хрест, що людина не влаштується на роботу. Ну, якби до мене, наприклад, там прийшли з таким запитом, я б сказав, дилера поміняйте. Ну, ти ж розумієш, ми все ще трошечки застрахані тим, що було досить недавно з точки зору історії, там 10-20 років тому. Але зараз, і це один з шаблонів, котрий кріпне, але зараз все набагато простіше, швидше і безжальніше, мабуть. Тому що ера мільйонерів в джинсах, вона вже грянула, вона вже давно йде, це вже зараз серед нас. І по-справжньому за тебе будуть відповідати не твої зв'язки, не якісь дипломи, куплені чи не куплені, але ферплей на кулачках, чисто що ти зможеш. Коли ти отримав тестове, ти його виконуєш, і вже дивлячись на результат того, що ти зробив, скажімо так, з мінімальним, чи тести їх бувають різні, скажімо так, що ти відповів на запит компанії, якщо це задовольнить компанію, то все інше не буде мати ніякого насправді значення. І третій аспект і момент, котрий не слід забувати, котрий завжди має значення, це ваші софт-скіли. Вміння себе подати, в гарному сенсі. Подати не так, що я найкращий серед найкращих, а вміння працювати в команді. Вміння слухати, вміння чути, вміння пояснювати, доносити. Як би це дивно не звучало, але, скажімо, однакові скіли, проте з різним рівнем, вони притаманні і для джуна, і для арт-директора. Тому що і той, і інший має презентувати свій продукт. А розміри продукту значення взагалі-то не мають. Зараз є ще один стереотип серед молоді і особливо серед людей, ну, не знаю, там, я вже просто старий перець, котрі трошки молодші і, може, ще не працюють в ІТ, але там я мізантроп, я ні з ким не хочу, я хочу там сидіти собі малювати і це не так.
точніше, якщо це так, то для вас кар'єра в якійсь великій студії буде не те, щоб закрита, але проблемна чисто до тих пір, поки ви не вирішите свої А комунікативні якщо людина, навички. почекай, якщо людина геніальна, має якийсь там чудовий талант, дуже багато є людей в ігровій індустрії, якщо взяти до прикладу, які дуже асоціальні, некомунікабельні, але вони дуже мають якийсь такий талант зробити унікальний продукт, якого там інший ніхто не може зробити. І це якось не суперечить тут всьому. Да? Вони спокійно змогли досягти успіху. Змогли досягти, так. А коли вони стали зірками? Останні 2 роки? Останні 5 Ну, в років? залежності, за кого ми можемо зараз Ну, давай, сказати. давай назвемо Люка Манчіні, да, там, чоловіка, котрий по суті своїй привніс в наш всесвіт Warcraft. Колись це мало, значення не таке велике, не таке важливе. Ну, колись ігри були більше про мистецтво, ніж про гроші. Коли це не стало на рейки великого саме бізнесу. так. Ну, я не хочу сказати, що людина, котра вміє добре працювати і там не дуже комунікативна, не зможе піти в команді. Ні, я кажу про те, що люди мають звертати увагу на те, як вони спілкуються. Тобто формувати свій власний бренд також. Це, можна сказати, образ, зовнішній образ. Я розумію, Він що- може відрізнятися. Ну, зрозумій, людина може вести органічно себе по-іншому, відчувати себе по-іншому. І я розумію, що іноді для роботи вона може формувати свій власний бренд. Тобто використовувати якісь навички, які не притаманні для того, щоб просто спростити момент працювати. Ти знаєш, я так думаю, що тут я не погоджуюсь, да? Я просто думаю, що те, що ти сказав, більш притаманне для фрілансерів, а про людей, котрі працюють в команді, хочеться сказати саме те, що вони мають працювати в команді. Пам'ятаєш, я там казав, що з мене буде сипатись слово комунікація? Ну так, поки мало. Поки мало. Поки Добре. мало. Добре, Ну, давай. Все ще недостатньо для нашої Відкриваєш русофобії. стартовий. Значить, дивись, пам'ятаєш, я там на початку бесіди я пригадав, що колись пішов на курси, на яких я думав, що мене навчуть малювати на комп'ютері. Ну, От. Перше, що я, точніше, мабуть, не перше, а найважливіше, що я там дізнався, спочатку не зрозумів, це довго мені свербіло там десь між половинками мозку. А потім воно вросло, і я з цим почав не просто жити, а користуватися. Наш викладач на першому занятті запитав, як ви думаєте, а що найважливіше для людини, яка от працює в індустрії, для художника, професійного комерційного художника? Ну, давай, в тебе там 3-5 хронометражу хватить, можу і 10 дати. Яке найважливіше, я думаю, глядачі стільки не будуть сидіти і слухати, як я буду орієнтуватися. Тоді давай швидко 3. Швидко 3. Та я до жодного, давай колись, а що там вже? Не хочеш відповідати. Та не да. хочу. Я якусь гадость, як Ти завжди, просто ляпну. граєш тільки в ту рольову гру, яку ти хочеш грати, ти а мене мене ти з добре ролями не знаєш. хочеш. Добре. Навіть дедукційну хочеш включати. Комунікація. Розкрий, чому? Я думаю, ти не скажеш це слово. Ага. Туше. Чому? Тобто для тебе це не є якимось дивним? Дивись, не дивним, це зрозуміло, тому що будь-якій професії, будь-якій роботі, тим паче командній роботі, комунікація – це саме головне, це почути завдання, яке тобі дають, зрозуміти це завдання і дати фідбек вірний, щоб також люди зорієнтувалися, де ти зрозумів це вірно, де ти не зрозумів. Це Ось це спрощує. десь в ідеальному світі Богдана. Ну, я живу в ідеальному. Тобто так, да. Я почав бізнес під час повномасштабної, та я живу в ідеальному світі рожевих окулярів. Що я тобі можу сказати? Посходимося. Сходимось. Так, дивись, ти зазначив все правильно, але я так думаю, що можна провести тотожність і навіть з'єднати 2 слова – дизайн і комунікація. Тому що професійний художник – це людина, котра влазить комусь в голову, нічого там не розуміє,
але намагається із того, що вона туди винесла в своїх дирявих кишенях, потім злімпічити ідеал, котрий буде просто іскри з глаз вибивати в заказчика. Ким би той заказчик не був, арт-директор, інвестор, там, я не знаю, главред. Кажучи про візуальну комунікацію, ми кажемо і про комунікацію між персонами. Ти інколи маєш залізти чоловіку в голову, обережно, не наслідивши там, і з того, що він в тебе може сказати, оскільки він людина, котра, можливо, дуже розумна, технічно підкована, і взагалі він тобі в грі ерудіт просто дасть фору 100 поінтів, але він не користується тим самим вокабулярієм, що і ти, тим самими поняттями. Тому інколи це просто вимагає досить напруженої роботи для емпатії. І, в принципі, на протязі майже всього кар'єрного росту зі мною було саме так. Чим більше ти починаєш розуміти і навіть пояснювати твоєму візаві, що він саме хоче, його словами, да, або образами, які ти підіймаєш, це таке? Ні. Що, з крилями? Де, знизу? Ось, да. Да. Мені просто стало цікаво. Ми ж контексту для глядачів. Сергій працює над моїм проєктом. Зараз, щоб він мене не бив, тут графічний роман, бо я хотів сказати комікс. Ось. І так от він думає. Добре. І в мене от є питання. Якраз от, ти кажеш, залізти в голову, зрозуміти, що, хто, як хоче це бачити. Що, наслідив там у тебе? Та і хто мені тільки там не наслідив, що ти можеш сказати? Це вже 30 років. От в комунікації, знаючи наш проєкт, знаючи його специфіку, багато чого ми не можемо розповідати, зразу тобі кажу. От які складнощі у спілкуванні от були? Тому що я не пам'ятаю, щоб от сильно хтось напружувався, там, пояснити, хто що хоче. Виходило так, що ти дуже швидко орієнтувався, що потрібно зробити. Ну, тому що, розумієш, тому що просто Бодя класний. Продовжувати? Ні, тому що ти виношував своє дітище, так? Ти думав про нього, ти думав над ним. І, можливо, ти не візуалізував, можливо, в тебе в голові то були образи трошки інакші, але зважаючи на те, що ти десь там нишпорив біля, і як воно було вдягнене, яке світло було. Ну і знову ж таки, з оглядом на те, що ми досить давно спілкуємося, ти спокійно, вільно, як річечка, все мені розповідав. Пам'ятаєш, я декілька вечорів казав, що просто аудіокнига Богдан прекрасна. Да, це єдина людина, яка дуже хоче слухати мене постійно, і мої голосові в Телеграмі чую просто в захваті. Лера, вітання. Я знаю, що ти теж полюбляєш мене слухати. Так от, одразу такого контакту з більшістю і колег. І може, це і є оцей от момент комунікації, за який ти маєш на увазі? Окей, в нашому випадку так, це так. дуже великий час спілкування та і сумісної праці. Тут виходить так, що потрібно мати навички максимально в короткий час знайти оцей синхрон з людиною, щоб зрозуміти, що він хоче, і також змогти налаштувати ці мости, щоб також людина дуже спокійно, органічно, вільно міг розповісти те, що він собі запланував. Так, абсолютно вірно. Допоки ти не налагодиш контакт там, чи з лідом, чи з арт-директором, чи з гейм-дизайнером, ти будеш просто раз за разом виконувати ітерацію. Тобто він тобі скаже, ні, ну чувак, ну воно, ну що чорне? Ну, ти такий, ну, добре, жахнем, біле, пах. Тобто ти не думав. А він такий, ну що чорне, якщо воно має бути, типу, синьо-мраморне? Тут же ж у нас дом синьої журби, а ти просто, типу, що чорне? Ну, не хочу чорне, буде біле. Потім він приходить, буде біле. Ти що, дебіл? І от це, знаєш, можеш підставити будь-які там предмети, явища або що. І концепція не змінюється. Да. Тобто це от завжди. Або скільки було разів, коли ти там просиш, приходиш до команди, там кажеш, там
там, хлопці, дівчата, мені потрібно там сісти швиденько, підшаманити декілька концептів, просто от побрейнстормили, так от, там, попісяли в повітря ідеями. Давай. Багато. Добре, да, давай. І ти пішов там, ясно, що в тебе свої справи, ти просто пам'ятаєш, що в тебе там через якийсь час буде. Ти повертаєшся, 50 видів значить, пір'їни на шапці, яка не змінилася, намалював. Ти такий. І знову таки, на мобілці. На мобільці. Так. А інша просто намалювала один варіант і відрендерила. Каже, зачекай трошечки, я тут закінчу. Я перепрошую, куди ви ідеями пісяли? Тобто треба розуміти, які перед тобою ставлять задачі і що від тебе саме просять. Бо інколи бувають палька-палька, оглєтік. Ну, це мій варіант, тому що я і починав з цього. Це максимум, що я можу. Ти хоч раз побачив, що я посміхався на те, що ти мені показував? Я тобі сказав, ой, дякую, чоловіче, тут просто поміг. Ти працював на мене, ти інакше не міг зробити. Я дивлюсь. А давай-ка ми з тобою піднімемо таку дуже-дуже Не піднімай, не стрьомну треба. тему, тому що може бути і хейт, а може бути підтримка, але мені здається, це тема дуже важлива. Тема саме штучного інтелекту, який малює. Ось ти людина, яка працюєш на цій посаді, людина-художник, митець. Як ти відносишся до цього інструменту? Тому що дам тобі трошки контексту. Я чую постійно дві думки. Думка номер один, що це чудовий інструмент, який може спростити якусь рутинну момент для намальовки. А з іншої сторони, це те, що цей штучний інтелект краде авторський стиль художників і також може залишити без роботи деяких художників, тому що, в принципі, це дешевше і простіше виконують які базові моменти, пов'язані саме з дизайном. От що ти думаєш з приводу цього? Ой, слухай, я багато чого думаю. Я не буду категоричним, я просто буду говорити послідовно, одну за однією, тези, які в мене в голові використали. Коротше, вони там залишились, відстоялись. Я хочу зразу сказати, що я не являюсь якимось активним учасником в будь-яких там відкритих дебатах з цього приводу, чи то Фейсбуку, чи то дещо. Ні, не цікаво. Ти можеш кричати, ти можеш співати, ти можеш гопки скакати, але 5:45 прийде поїзд на Жмеренку. А якщо ти будеш на рейках, то таке. Тобто технічний розвиток, він йде, і ти або можеш змиритися цим, або скористатися цим. Амінь. Все рухається по спіралі. Вибач, я знову заскочив на свого улюбленого конька історію. Ти скажеш знову комунікація. Не можу підвести. Не можеш, продовжуй. Засипався. Так, якщо поглянути на спіраль історії, невздовж і впоперек, то нам навіть далеко відмотувати не доведеться, щоб навіть не сходити з рейок технологій і мистецтва. Коли в 18 сторіччі почалася славнозвісна технічна революція, да, коли там на фабриках і заводах почали активно впроваджувати замість людської сили станки, якісь... Парові машини, якщо не помиляюся. Так. То якщо подивитися з боку тих, кого вигнали, тобто тих, хто залишився без роботи, так, це зло. Це зло з парами закльопками. Біда. Треба піти і поставити чи то горілки, чи то свічечку в церкву. А якщо подивитися на це з точки зору там, глобальної, да, перестала бути потрібна дитяча праця, да, там, потихеньку пішов норматизуватися робочий день і таке інше. Це явище, котрі, мабуть, не те, що ніхто не контролює, це те, що просто іде своїм чином, своїм шляхом. Це там, айсберг, це льодник або що. І тут
є два варіанти. Або ви не настільки прогресивний для того, щоб відповідати за свою прогресивність, як знову закрутив, що я маю на увазі? Якщо ви хочете працювати художником, то, скоріш за все, ви будете працювати з сферою IT. Intelligent Technologies. Пробачте, це саме те, куди ви йдете працювати. Ви можете зостатися і вчитися, згодом починаючи розбиратися в цих механізмах, згодом використовуючи їх для того, щоб підвищувати продуктивність і таке інше. Або ви можете сказати, ні-ні-ні, пари закльопки, ні-ні-ні, я в монастир піду. Я тебе зрозумів. От, ту аналогію, яку ти провів стосовно закриття, навпаки, скорочення робочих місць, тому що є вже там парові якісь станки, і дітей вже можна було не брати на роботу, не було потрібна дешева праця. Так само і тут. Там умовний Міджорні буде малювати обкладинку для Ютуба, а діти більше не зможуть малювати за 50-100 гривень обкладинку ютуберам. І тут дітей накололи. Ну що ви робите в даному випадку? Це твоя провокація, але постій, я ще не закінчив. Спровокував терпи. Значить, але ще ближче до нашого дизайну і до наших діл буденних фотографія і живописці. Не так давно це було, коли всі верещали: грядет новая эра! Намажьтесь маслом і уйдіть в літу! Але, як бачиш, такі люди, як художники, хоч вони зараз вже і малюють не так, як 20 років тому, існують. І паралельно існує фотографія. Давай ще одну ітерацію коротенько зробимо. Я пам'ятаю ці халівори на всіх професійних або біля професійних форумах, коли тебе просто могли там віртуально розп'яти і спалити на хресті, просто за те, що ти там підклав якусь фотографію для текстурки. Тобто як референс, який використовував? Ні, ну тобто навіть не обов'язково референс, ти міг просто там взяти... Як фон покласти просто фотку? Ну, намалював замочок, і там підклав для того, щоб текстура краще була, і поверху малював просто не замок, а саме там текстуру. Я, до прикладу, кажу: не тру, ні, так не можна. І що? А потім у нас почався ера фотобашу. Так. І що? А потім у нас Голлівуд став веселішим, цікавішим, швидшим. Не доводилося чекати одного блокбастера 5 років. А потім вже не знали, куди ховатися від блокбастерів в одному році. Це те, що йде. Але разом з тим не можна списувати з рахунків, що залишається велика кількість білих плям. Білих плям я маю в виду в нормативно-правовому полі. Але давай будемо, знову ж таки, цинічними і чесними. Ми в нашій країні з авторським правом не знайомі. Ми просто йдемо поки що майже паралельними дорогами. Звісно, кожен з наших слухачів, глядачів може сказати: чувак, що ти таке кажеш? Навіть і ти. Проте є, мабуть, якщо не більше і не менше, а та сама аудиторія, яка скаже: true story, бро. Це те, що повинно бути регламентоване. Це те, що згодом буде регламентовано. Це те ж саме, що і з овечкою Долі, так? Можна, не можна, ми не знаємо. Можливо, скоро будуть штампувати просто тому, що треба і м'ясо їсти, до прикладу. І, мабуть, один з останніх тез стосовно саме ІІ, ринок буде змінюватися. Але не в гіршу сторону, як думають багато хто. Він просто буде змінюватися. Поріг входу в індустрію трошки підніметься. Але чи це буде проблемою індустрії? Навряд чи.
Якщо ви сидите і там раз за разом малюєте одну цитясту дівчинку за другою в одній і тій самій позі, або, я не знаю, там якогось гіперкачка. До речі, я щось подумав. Дуже хотів би зараз на листочку в клітинку намальованого ручкою качка, як в школі, побачити знову, що защекотало нерв. Так от, якщо ви робите одне і те саме, і ви не ростете в своєму світогляді, в своїх навичках, в своїх амбіціях, я думаю, що проблема неуспішності навряд чи стосується напряму ІІ. Але так думаю я. Скільки людей, стільки думок. То виходить так, що нові технології, вони прискорюють час. Ну, от є така думка. Так. І якщо в випадку, наприклад, з кіно, як ти от зазначив, що це дало можливість прискорити процес виготовлення цього контенту, або також масштабувати його, щоб кількість проєктів збільшилася, то теоретично ще в форматі малювання може прискорити процес намальовки контенту та створення цього контенту, і також його масштабування. Тобто це, знову ж таки, ми прискорюємо час. Ну, коротше, я так розумів, такого хлипнув очами, і ти вже дід. Слухай, ти зараз от під занавіс саме цього питання підкинув мені. Навісик такий дав. Майже вчора, точніше, вчора майже сьогодні, ми з жінкою розмовляли, і чомусь якось це стосувалося ІІ. Ну, хоча може бути що завгодно, навіть на кухні, якщо ти чоловік арт-лід. Так от, і вона сказала, знову ж таки, я не дарма згадав саме про право. Вона згадала про те, що от, типу, фотографи як себе можуть захистити. От там я бачила одного хлопчика, він там такий досить середненький, посередні малюночки викладав, але під кожним підписувався і казав, що, будь ласка, без мого дозволу не використовуйте і так далі, і так далі, і так далі. І ну, він же молодець, я кажу, ну, те, що підписував, з датами молодець, просто архів буде для нащадків. Да. І в цей момент до мене прийшла дуже проста в своїй наївності, але, як на мене, як арматура дієва, думка. Слухай, а знаєш, я не хочу ставити якихось там знаків водяних, чи якісь мітки, чи підписувати. Я хочу в своїй майстерності, чи в своєму ремеслі дійти до точки, коли всім буде зрозуміло, не навіть, що ти стоїш, а код. Бо то він. Буквально підтвердженням цьому був один із ілюстраторів на пострадянському просторі, котрого я, ну, не те, щоб роботу, але я його впізнав вже в чиємусь артпуку від Midjourney. Я такий, ти не старався навіть, Midjourney, ти навіть не старався. І Бог з ним, він любив малювати дівчат в такому, значить... Відвертому. Ні. Класично-фантастичному такому Pulp Fiction Ти за стилі. фентезі, я за еротику, кожен за своє. Зараз одне й те саме, принаймні для ІІ. Так от, я навіть коли побачив якусь картинку без його дівчат, я такий, гей, я тебе знаю. Так. Я хочу так же. І я хочу такого ж для своєї команди. Тобто, я зрозумів, тут виходить так, що будь-який щит – це інструмент, який буде навчатися на стилістиці художника, людини. Тобто, у будь-якому випадку в цьому тандемі вести буде людина. Це просто спрощувальний інструмент. І, в принципі, саме, мабуть, оптимальне – це знайти баланс. Це, знову ж таки, навчитися користуватися інструментом і навчитися свій стиль
напрацьовувати свій стиль, тобто мати якийсь, не знаю, свій підпис умовний. Це от такий варіант ти от розглядаєш? І знову амінь, брат! Перш за все, інструмент завжди інструмент. Чи ти малюєш олівцями, чи ти фігачиш на фотошопчику коханому, чи ти в 3D. Якщо ти не знаєш анатомії, то навіть якщо ти зліпиш щось в 3D, це буде щось в 3D, а не там, скульптура. А якщо ти знаєш скульптуру і просторове уявлення в тебе є, то хоч на фрезерному станку. І про це слід пам'ятати. Так, є там умовності і так далі, але не слід забувати, що ІІ – це все ж таки штучний інтелект. І я боюсь бути закиданим овочами, неспіжими, але, на мою думку, там існує деяка різниця між людським мозком, ба навіть душею і штучним інтелектом. А саме штучний інтелект, він більше узагальнює, чи більше, а він узагальнює. А людський мозок, людська уява інтерпретує. І коли ми підняли тему щодо блокбастерів, так, їх стало багато. А вони тебе так само заводять, як колись. Ні, такого стояка вже в мене не буває, як було раніше на ці фільми. Це тільки 30, чувак. Я розумію, що це вже 30, а ти вже дійшов до цього. Зараз у нас буде завершальне питання. В мене воно... Finish him! О, Боже. Окей, давай ближче до теми. Проект мрії. Тобто, чим би ти хотів би займатися? Може, якісь проекти, які просто там рветься всередині, і ти от мрієш колись там долучитися або щось там започаткувати. Мрії саме в розвитку цієї професії або власні. Я мрію більше займатися тим, чим я займаюся, але не для того, щоб більше заробляти, хай це принципіально росте сама собою, а для того, щоб задовольнити себе. Є, на жаль, так мало часу і так багато можливостей, до яких ти навіть просто не встигаєш тупо дотягнутися. Ну, чого гріха таїти? Інколи це прокрастинація, я думаю, що тут треба бути просто відвертим. А інколи з тобою трапляється життя. Тобто більше роботи? Це твоя мрія? Ні. Більше можливості для пошуку. А взагалі, я б хотів спробувати якось попрацювати в плані стику педагогіки і дизайну арта. Але вже, мабуть, як конкретно, цього я поки що не знаю. Діти класні, дітей треба любити, але коли вчасно не пояснюють підліткам, що саме є краса, якою є естетика, навіть якщо це естетика жахливого, вона не повинна бути відразною. Вона має бути особливою, як, не знаю, як артбук Гігіра. Ну, за традицією, ми, як завжди, робимо невеличкий подарунок нашому гостю. Це, знаєш, як бонус, який, щоб ти міг такий, Боже, нащо я сюди прийшов? А потім дивишся, ой, та ладно, хоч це отримав, і типу, і так, норм. Я, чесно, не пам'ятаю, що тобі подобається. Зразу зазначу. А я от подивився на футболочку і думаю, це буде саме універсальний варіант, що ти пив ці чашашулечки і такий, ну, хоч чашку отримав. Господи Ісусе. Друзі, дуже дякую, що ви долучилися до нашого інтерв'ю. Це був Павло Костицин, «Битва екстрасенсів». Якщо ви не впізнали, сьогодні він вирішив нам розповісти про свої мрії та художній стиль. Але я шуткую, це мій дуже давній друг та художник, який поділився своїм досвідом. Дякую вам, що ви були з нами. Дякую тобі, що довелось завітати. Па-па!